На сніданок я буду пити цикорі з молоком. Молоко у мене з низькою жирністю. І також буду їсти ось такий сир. Президент, ворожна традиція, 0,2% жирності. Ось, і також додам 3 штучки чорносливу. Також, до речі, вчора спекла я вишиванку. Ось таку. Тут всередині сливово-яблучне повідло. І зверху тертий шоколад натуральний. Ну, я вишиванки не їм, оскільки, ну... В принципі, да, там цукру багато і повідла. Ось, тому я отак снідаю. Я з'їдаю приблизно десь 200 грам сиру. Ось така порція, досить таки велика, але це в мене повноцінний сніданок. І їсти я буду вже аж перед обідом. Ось, тут є 450 грам, ну десь приблизно 200. Також ось поставила розморожувати рибу. Це у мене така, називається, масляна. І буду її на вечір запікати її буду. Також, до речі, тут покажу, що в мене тут є. Накупляла багато йогуртів Activia. Ось такий 0,05% вже кефір 1%. Там далі йогурти. Зараз покажу, які. Ось такі. Там 1% жирності. Але, в принципі, ну, як, я їх не часто п'ю, оскільки, ну, там вже ж є цукор. Там Activia, там далі теж Activia. Там ще один йогурт з персик маракуя. Ось, а тут далі йде їхня полка. Далі йде полка Володі, м'ясо, там холодець, суп, сметана жирна, масло, салатик. І також, до речі, ще тут зробили такий пудинг низькокалорійний, дуже смачний, карамельний пудинг від Dr. Oetker. Йогурт з висипками і з тертим яблуком. Там далі йде повідло, згущенки, джеми різні. До речі, купляла печінку тріски, досить таки непогана. Там трошки... Тут ще ось трошки лишилося, взагалі смачна, але краще робити салатик. Також, до речі, покажу ось такий кетчуп, 33 помідора, томатна паста, сюди входить тільки томатна паста і, походу, вода, да, вода. Ось такий соус краще брати до цього, до плову. Ось, також тут в мене стоїть соус соєвий. Яблучний оцет, ну і тут вина для різних кексів, гірчиця, згущенка, майонез, ну то не моє, ось кока-кола, там далі таблетки. Ось такий у мене вийшов сніданок, 200 грам сиру, 3 чорнослива і також цикорі з молоком. Ходила я на ринок, трошки скупилася на пару днів, ось що купила, купила молоко, сказали, що воно не жирне і... Поставити в холодильник на 3 години, щоб воно трошки всілося, і після того злити цей жир і решту скипятити. Також купила обезжирений сир, пекінську капусту, яйця, також приправи. Ось такий лимонний перець, перший раз спробую, до риби казала. Також така до риби, до курки. Я вже брала її до супу, який я зараз готую. Також така до риби. Ось. Так, далі що тут? Дві помідорки, також там огірочки і капуста пекінська.
Ну, тут менше, а тут велика. Також брюссельська капуста, редиска. Тут черемша, така вже більше розпущена, і ось така молоденька. Також крабові палички, 500 грам. Така велика пачка, вони досить смачні і сочні. Все. Купила ще такий азербайджанський чай. Азергай, кай, гай, не знаю, як правильно називається. От, з бергамотом, до речі. Мені подобається чай з бергамотом, колись купляла. Правда, не такий, якийсь інакший. Ой, і досить таки непоганий. Досить зручні пакетики. От так от щипаються. Отак. 25 штук, до речі, 40 гривень. Може комусь цікаво. Так, 10 кусок чорного натурального шоколаду, 98% какао, 2% какао-масла. Також, що тут? Ага, тут та я купила пучок щавлю, буду варити на днях зелений борщик. Також там цибулька. Ось, це все. Це все, що я купила. Ось, також пізніше вечором маю їхати у супермаркет, я дещо ще не докупила, а саме кукурудзяний крохмаль, і там ще деякі продукти мені треба докупити. Тому буде ще вечірня плюс прогулянка. На обід я собі зварю такий супчик. У мене тут буде літр води і також 200 або 300 грам курячого філе. І також до супа я додам 4 кільця цибульки порізаної і також чайну ложку приправи. Ось такої приправи до курки. Також я ще додам столову ложку томатної пасти. Не повну, без гірки. Ось такий получився супчик. Взяла я собі також 200 грам м'яса. І він получився з такими жиринками. Ось, це нічого, оскільки філе було без шкірки. Ось так. Додала чуть-чуть ще солі, бо був не солений. Зараз буду робити собі вечерю. Так, на вечерю в мене буде сир кисломолочний від традиції, 0,2% жирності. І, до речі, сьогодні після обіду я зробила багато таких йогуртів з різними смаками. Наприклад, ось цей з висівками і з тертим яблуком. Там буквально трошки тертого яблука йде. Ось, тому да, зараз відкриваю я. Сир. Загріла я вже собі цикорій, також взяла 150 грам сиру і сюди ж вилью 100 мл йогурту, ось там десь половинку. От така буде у мене вечеря, можливо я ще хочу їсти, ось я буду щось їсти, тоді з'їмлю, скажу. До речі, йогурт я робила натуральний, домашній. Сюди потерла яблуко, також додала трохи висівок вівсяних, також додала цукразит. Ой, не цукра, а сукра. Сукразит. І ванільний екстракт. Так. Ось. Так що цукру немає, але йогурт сам по собі солодкий.